з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 112-й день війни, і він знову показав, український спротив продовжує вражати світ. Ми підготували для вас події, актуальні на цю годину, тож про головне – далі у випуску. Дефіциту крупи не буде. Попри війну, Україна зможе забезпечити внутрішні потреби. На Дніпропетровщині аграрії засіяли кожен клаптик землі. Рятували рідне місто, поки не довелося спасатися самим. Надзвичайники із Сєвєродонецька, що на Луганщині, відтепер на соцслужбу в Кам'янському. Трактор, який тягне танк, у середині липня «Укрпошта» випустить нову воєнну марку. Наступ на спортивному фронті. У Дніпрі відбудеться благодійний забіг. Запрошують всіх охочих. Про це та інше більш детально. Крупи з полиць не зникнуть. Попри війну, Україна зможе забезпечити внутрішні потреби. Посівна зернових успішно завершилася. Купувати за кордоном, кажуть експерти, традиційно доведеться лише рис. У нашій країні його практично не вирощують. Дефіцит круп'яних виробів заперечують і українські аграрії. У Дніпропетровській асоціації фермерів зазначають, в області засіяли кожен вільний клаптик землі. Навіть на 30% збільшили площі ярої пшениці. Тож споживачі вже незабаром зможуть купувати у магазинах вівсянку, гречку, арнаутку, кускус, булгур або пшоно нового врожаю. Я обычно заливаю крупу кипяченой водой. Вода у нас сейчас кипит, а мы пока помоем крупу. Одна частина крупи і дві води. Ділиться рецептом приготування гречки дніпрянка пані Наталія. Але для кожної крупи, каже жінка, свої пропорції. Спершу гречку ретельно промиває, потім заливає окропом. Коли закипить, підсолює, накриває кришкою і залишає на 15-20 хвилин. Коли крупа всотує всю воду, каша готова. Крупи я люблю всі і стараюсь їх чередувати. Овсяною, гречневою, перловою, рісовою. Предпочтення віддаю овсянці. Вот, гречку люблю ще з грибами. Крупи у споживчому кошику українців посідають значне місце, кажуть експерти Українського аграрного клубу. Споживання вівса сягає 4 кілограмів на рік на людину, гречки та рису – майже 3 кіло. Загалом понад 30% необхідних щодня калорій ми отримуємо саме завдяки продуктам переробки зерна. Тому виробництво круп, наголошують аналітики, є першочерговим для продовольчої безпеки. І хоч наша країна зараз бореться з російською агресією, попри війну, сільгоспвиробники зможуть забезпечити потреби українців в найбільш популярних крупах – у вівсі, гречці та просі, оскільки посівна цих культур успішно завершилася. Купувати за кордоном традиційно доведеться лише рис. Вівсяні крупи повністю вітчизняного виробництва. Якщо говорити про гречку, то ми відсотків на 90 забезпечуємо її власним виробництвом, а відсотків 10, інколи 15 ми імпортуємо. Стосовно рису, то 1/3 ми виробляємо, 2/3 ми імпортуємо, тому що наші природно-кліматичні умови не зовсім підходять для виробництва цієї круп'яної культури. Стосовно проса, то воно також власного виробництва. Цьогоріч аграрії вперше працювали в умовах війни, але в поля виходили і вдень, і вночі, говорять в Асоціації фермерів Дніпропетровщини. Сільгоспвиробники зробили все, що планували. Посіяли майже 1 200 000 гектарів пшениці, кукурудзи, ячменю, вівса, гречки, проса, гороху та соняшника. Зокрема, цьогоріч порівняно з 2021 на 30% збільшили площу під яру пшеницю. Ще на понад 750 000 гектарах дозрівають озимі. Я по полях їздю і кожний день не дивлюся, да. Вийде на врожай дуже гарно. Сказати, що він буде ідеальний врожай і дуже високий, я цього зараз не можу. Чому? Тому що ще дуже багато предпосилок необхідно для того, щоб був високий врожай. Наприклад, повинні дощі, яка буде температура, можливо, буде засуха ще, розумієте, там ще там зменшиться врожай. Але зараз на даний час вийде на врожай дуже добре. Що стосується цін на крупи, то точні цифри експерти зараз не озвучують. Говорять, немає даних щодо врожайності. Крім того, на вартість круп'яних виробів вплинуть ціна на пальне та енергоресурси при переробці. Але, зокрема, гречка нового врожаю буде дешевшою однозначно. Бо нинішні захмарні ціни, подекуди понад 100 гривень за кіло – результат ажіотажу. Загалом, кажуть, у торговельних мережах нині полиці заповнені товаром. В асортименті щонайменше 10 видів круп, а в магазинах та на складах є запаси. Крупи
групи в своєму асортименті представлені достатньо широко. І на сьогодні проблем щодо постачання, щодо формування відповідних залишків в магазинах і в компанії таких проблем немає. Тобто, в принципі, ситуація контрольована, ситуація стабільна. Аграрії Дніпропетровщини планують розпочати жнива десь за місяць. Розраховують на хороший врожай – понад 3 мільйони тонн зерна. Говорять, це менше, ніж торік, але його вистачить, щоб забезпечити потреби регіону і навіть поділитися з іншими. Тож круп на полицях магазинів буде вдосталь. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Олег Радіонов, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Росія завдала збитків агропромисловому комплексу України на більш ніж 4 мільярди доларів. Поки українці докладають зусиль, аби зберегти врожай, російські покидьки безжально знищують запаси зерна в Україні та провокують голод у світі. Про це заявив верховний представник ЄС Джозеп Борель. Він зазначив, що рашисти підривають зернові сховища, знищують чи крадуть врожай, блокують українські порти. Крім того, окупанти не дають фермерам з тимчасово окупованих територій вивозити на продаж зібраний врожай. Ті змушені викидати тонни овочів. 2 тонни помідорчика. Четверо загинули, один поранений. Це результати чергового обстрілу окупантів території Дніпропетровщини. Вночі ворог знов підло вдарив з ураганів. Цього разу по житлових кварталах Апостолівської громади. Внаслідок атаки пошкоджено з десяток приватних будинків та адміністративну будівлю міської лікарні. На жаль, є жертви серед населення. Загинули 4 чоловіків, ще одного з осколковими пораненнями доправили до лікарні. Територія громади засипана касетними боєприпасами, тож зараз там працюють піротехніки. Загалом, з початку російської агресії на Дніпропетровщині від рашистських обстрілів загинули 18 мешканців області. Ще 7 підірвалися на мінах, якими засіяні прикордонні території. Ці рашистські організми, освободителі, обстріляли місто Апостолово з ураганів, смерчей, цими забороненими касетними зарядами, в результаті чого загинули 4 людини і одна поранена. От такий русський освободительний мір. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, працюємо в штатному режимі. З 24 лютого рашисти випустили по нашій області понад 160 ракет. Через ці обстріли у прикордонних громадах загалом пошкоджено та зруйновано понад 200 будинків та чимало об'єктів цивільної інфраструктури. Більшість у Криворізькому та Синельниківському районах, що межують із зоною активних бойових дій. Завдану шкоду російськими окупантами тепер фіксувати легше. На засіданні уряд затвердив для цього єдину та уніфіковану форму. Раніше така довідка складалась у довідці. Формі. Тепер у кожного громадянина, якому пошкодили чи зруйнували житло, буде цифровий документ, який підтверджуватиме збитки. Це рішення – база для майбутнього реєстру пошкодженого майна. Будуть створені регіональні комісії на рівні громад. Кожна комісія складатиметься з 3 людей, які заповнюють акт з інформацією про тип пошкодження. Чи ушкоджений фундамент, фасад, стіни, вікна, підлога, двері чи інші конструкції – все це фіксується і підтверджується цифровими підписами членів комісії. Всі нові акти будуть складені у цифровій формі через систему «Дія». Всі попередні акти будуть відцифровані та внесені у відповідну базу. Не відвідувати дачі та гаражі за водоспадом. Штаб територіальної оборони Зеленодольської громади закрив ці території для місцевих жителів, повідомив очільник громади Дмитро Невеселий. Причина – вірогідність ворожих обстрілів та численні вибухонебезпечні предмети, якими усіяні населені пункти. Нині сапери знешкоджують рашистські подарунки. Загалом через російську агресію потребують розмінування 30 мільйонів гектарів території України, кажуть у МВС. Уваги вибухотехніків також потребують прибережні акваторії Азовського та Чорного морів. Нині первинне розмінування провели на більш як 2 мільйони гектарів.
Фейковим ботам бій. Українські фахівці розробили сервіс, що перевіряє підробки чат-ботів у Телеграм. Нерідко ворог створює псевдосторінки, через які поширює дезінформацію або ж збирає дані. Щоб перешкодити цьому, перевіряйте усі чат-боти за посиланням, яке зараз бачите на екрані. Заходьте на цей сайт та вписуйте у пошуку назву чат-бота, який хочете перевірити. Якщо у базі його немає, повідомте про нього кіберполіції. Рятували рідне місто, поки не довелося спасати своє життя. Надзвичайники із Сєвєродонецька, що на Луганщині, відтепер несуть службу в Кам'янському. Через бойові дії понад 80 вогнеборців змушені були покинути місто. З технікою та обладнанням розмістилися на лівобережжі Кам'янського. Як прийняли та як працюється на новій території? Із сєвєродонецькими рятувальниками спілкувалася Анастасія Вільхова. Жилий дом. Це кадри Сєвєродонецька, початок квітня. Понівечені багатоповерхівки, розтрощена інфраструктура, згорілі приватні будинки. На сьогодні це найгарячіша точка України. Вогнеборці до останнього рятували рідне місто. Великий обсяг пожеж, тому що якщо снаряд влучає в будівлю, то, як правило, загоряється не одна квартира, а дві, три та більше. Тобто саме найскладніше було це великий обсяг роботи. Та важко не лише фізично, ще складніше – емоційно. А особливо, коли горить рідна хата, ділиться рятувальник Денис. На 8 березня окупанти піднесли подарунок його сім'ї. 8 березня особисто для мене, подарунком для моєї матусі від російських загарбників був снаряд, який прилетів у рідну домівку, зруйнувавши її частково і викликавши пожежу. І цю пожежу довелось мені гасити. Кожну цеглинку в цьому будинку ти знаєш, кожен куточок, кожну річ тобі дорогу довелося гасити. Відібрали рашисти дім і в Данила. Хлопець вже вдруге біжить від війни. У 2014-му російські окупанти прийшли до його рідного Первомайська на Луганщині. Через 8 років війна застала його у Сєвєродонецьку. У 2014-му році, коли почалася заварушка, ми з батьками евакуювалися до міста Сєвєродонецьк, там деякий час прожили, а після цього знову евакуювалися до міста Кам'янське. Важко, бо втрачати рідні стіни, втрачати домівку, втрачати рідний вже город. Коли залишатись у Сєвєродонецьку стало небезпечно, керівництво загону прийняло рішення евакуюватись усім складом. Загалом з міста виїхали понад 80 вогнеборців разом з родинами. Сєвєродончан прихистило Кам'янське на Дніпропетровщині. Ми були вимушені евакуюватися, як і всі інші служби, разом з населенням ми вивели свій особовий склад, техніку в безпечні місця. Нас передислокували в місто Кам'янське на лівий берег по причині того, що тут велике заселення, тут порядка 70 тисяч населення, і ці спальні райони були без пожежної охорони, їх обслуговувала пожежна частина з правого берега. Поселили пожежників в одному з міських гуртожитків. Потурбувалися, аби родини рятувальників жили в комфортних умовах. Завезли побутову техніку та всіляко підтримують їх на новому місці. Для нас дуже важливо, що саме тут на лівому березі буде розташована ця пожежна частина. Ми в цьому році планували побудувати тут також будівлю для наших рятівників, але війна внесла корективи, ми це чуть-чуть відтермінуємо для мирного часу. Вогнеборці з Сєвєродонецька вже призвичаїлися на новому місці та стали до служби. Вірять у нашу перемогу і можливість якнайшвидше повернутися до рідного міста. Там є що відбудовувати. Хочеться додому, тому що це місто, де ти виріс, де ти всі тебе знають, ти всіх знаєш. Тобто, ну це твій дім. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі на Дніпропетровщину переїхали 13 підприємств із Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. До нашого регіону компанії перевезли обладнання та сировину. Адміністрація допомогла їм знайти приміщення для роботи, розселити працівників. 6 підприємств вже працюють, 3 з них – з Краматорська. Завод спеціального кріплення, виробництво паперової упаковки та логістична компанія. Запустилося й підприємство
підприємство з Сєвєродонецька, що шиє термостійкі костюми для рятувальників усієї країни. Фірма з Мелітополя продає насіння з курахового будівельні матеріали. Ще 32 підприємства перевезли до регіону свої склади. У Дніпрі оголошено прийом заявок на співфінансування проєктів для мешканців ОСББ та ЖБК на 2023 рік. За програмою 75% вартості ремонтних робіт бере на себе місто, четверту частину сплачують мешканці будинку. Щоб стати учасником, потрібно подати електронну заявку через сайт «Простір самоврядування». Під час війни, коли чимало жителів роз'їхалося, у мерії радять головам ОСББ переглянути статути і прописати в документі можливість подавати заявку. Заявки без рішення на загальних зборах. Це прискорить процес. Всі бажаючі, хто хоче і планує проводити ремонтні роботи у 2023 році, подаються через сайт «Простір самоврядування», дефектний акт, тобто об'єм робіт, який потрібно провести, рішення співвласників, там, чи правління, чи загальні збори. Через сайт «Простір самоврядування» подається, ми обробляємо заявку і в наступному році реалізуємо. Програмою передбачена пріоритетність ремонтних робіт, критична інфраструктура в першу чергу – це ремонт покрівель, електромереж, сантехніки, ліфтового обладнання. Відстрочка від армії. Згідно із законом про мобілізацію, ще одна категорія чоловіків звільняється від призову. Йдеться про студентів та педагогів професійно-технічних училищ. Закон має на меті забезпечити ринок праці фахівцями, необхідними для відбудови України у воєнний та післявоєнний час. Однак і в цій категорії є винятки. Відтермінування від мобілізації можуть отримати тільки учні денної та дуальної форми навчання. Щодо викладачів ПТУ, то відстрочка тільки тим, у кого освітянство – основна робота та хто отримує не менше, як 0,75 ставки. Отримати пенсію на окупованих територіях можливо. Уряд запускає процедуру віддаленої ідентифікації. Вона через авторизацію особи без її особистої присутності. Уся процедура відбувається через застосунок «Дія» в кабінеті порталу Пенсійного фонду України. Потрібно лише авторизуватися в застосунку та створити електронний підпис у розділі «Дія-підпис». Таке нововведення прирівнюється до фізичної ідентифікації отримувача. У Мінреінтеграції додали, у майбутньому розшириться і список цифрових послуг, які переселенці зможуть оформити через Дію. Зокрема, у додатку з'явиться можливість оформити допомогу, змінити адресу реєстрації. Зараз ці налаштування у розробці. Нарешті дочекалися. Кабмін погодив з делегацією Єврокомісії редакцію спеціальної угоди про лібералізацію автомобільних перевезень. Про це повідомив у соцмережі заступник міністра інфраструктури Мустафа Найєм. За його словами, для перевізників ця угода має таке ж значення, як скасування віз для подорожів країни ЄС. Посадовець зазначив, за останні 5 років ЄС став основним торговельним партнером України. Торік питома вага товарообігу з єврозоною перевищила 41%, а обсяг вантажу перевезень автотранспортом збільшився майже на 42%. Подальший ріст був обмежений браком дозволів на міжнародні перевезення. Нова угода остаточно вирішить проблему дозвільних документів на міжнародні поїздки. Її планують підписати до кінця червня. Темпи значно сповільнилися, проте ковід поки нікуди не зник, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. За рік рівень захворюваності знизився на 75%. Наразі в регіоні щодня фіксують 8-15 нових випадків недуги. Майже стільки ж людей одужують. Втричі зменшилась і завантаженість ліжок у медзакладах. Проте медики наголошують, епідемію ще не подолали. А зниження захворюваності найперше пов'язано з активною імунізацією населення. Від корони наразі вакцинувалися майже 60% мешканців регіону. Аби не допустити нового спалаху восени та взимку, потрібно довести кількість щеплених до 70%. На сьогодні маємо 195 пунктів щеплення, 23 центри масової вакцинації і готові для роботи, і періодично приймають участь в масовій імунізації 60 мобільних бригад. Всього в області наявно на сьогодні більше 300 тисяч доз вакцини від ковіду. Це, як і раніше, ми працюємо з коронаваком і камернаті.
Чергова допомога Збройним силам України від Дніпра. До військових поїхала швидка з обладнанням та гуманітаркою. Машину придбали в Німеччині коштом 5 благодійних фондів. Вже у нас її укомплектували портативним рентгеном, який придбав благодійний фонд з Тернополя. З Німеччини допоміг медикаментами, оснащеними ношами та кисневими балонами. А фонд із США надав портативні валізи для першої допомоги. Від дніпровських волонтерів допомогу отримали й переселенці. Це 65 продуктових та гігієнічних наборів, а також дитячі пакунки. Дніпро продовжує допомагати захисникам. На фронт разом зі швидкою також вирушила партія їжі, яка довго не псується. Всі швидкі були поміняні, всі запчастини, поміняні колеса, вона була приведена до ладу, потім вона приїхала до України, ми її ще раз відправили на ТО, потім ми її відфарбували. Вона вже зараз дуже гарна, зеленого кольору. І вже сьогодні вона зможе поїхати і спасати життя. Ця автівка допоможе рятувати життя в буремний для України час. Ми вдячні тим організаціям, які небайдужі і допомагають рятувати життя. У ДСНС України підбили підсумки конкурсу малюнків. Їхні результати розмістили на своїй сторінці у соцмережі. Нагадаємо, рятувальники збирали дитячі малюнки чотирилапого талісмана чернігівських піротехніків «Патрона». Переможців обирали за кількістю вподобайок малюнку в мережі. ДСНСники зазначають, приємно здивовані великою кількістю учасників. Однак не всі грали по-чесному та штучно накручували собі лайки. Тому переможців визначило незалежне журі, враховуючи реальну кількість вподобайок. Таким чином обрали 5 призерів конкурсу. Вони отримають свого особистого рятувальника, м'якого песика Патрона. Незабаром, зазначили ДСНСники, на українців чекають нові цікаві конкурси. Пес-сапер Патрон відтепер на варті спокою та порядку і в Ужгороді. На місцевому стадіоні «Авангард» з'явилося настінне зображення чотирилапого. У жилеті та з синьо-жовтою нашивкою цуцика зобразила ужгородська художниця Катерина Тус. Це не єдиний мурал на честь легендарного Патрона. Так, шанувальники чотирилапого рятувальника зобразили його вже у Запоріжжі, Полтаві, Рівному та столиці. Трактор, що тягне танк. «Укрпошта» випустить нову воєнну марку. Опитування проходило в Дії. За тиждень застосунку за новий ескіз проголосували понад 760 тисяч людей. Паралельно обирали і в соцмережах «Укрпошти». Там взяли участь ще 67 тисяч українців. Серед 5 варіантів переміг трактор, який тягне металобрухт орків. Друге місце посів ескіз з Путіним, а третє – з Калушем. Нагадаємо, це вже третя марка від «Укрпошти». Перша – з напрямком руського корабля, друга корабль все ж таки дійшов, і чергову марку планують випустити у середині липня тиражем в 5 мільйонів двох номіналів або 830 тисяч аркушів по 6 марок. Мистецтво проти війни. На Кіпрі 5 українських художниць відкрили виставку і присвятили її Україні. Через мистецтво вони не тільки прагнули привернути увагу до війни, але й зібрати гроші на допомогу ЗСУ. Більше про мистецтво, яке рятує, далі. Рятувалися від війни, а тепер рятують інших. Українські художниці, котрі знайшли прихисток на Кіпрі, створили унікальну виставку, присвячену подіям на рідній землі. Ідея кричати про війну через картини виникла у Вікторії Величко, українки, яка вже 9 років живе на Кіпрі. Саме вона зібрала під одним дахом 5 мисткинь та дала початок виставці «Контекст». Виставка була створена за рекордні строки, мабуть, навіть у Європі, у світі, бо це мультивиставка, 5 художниць, котрі зібралися всі в одному місці і створили 65 робіт за рекордний строк менше, чим в один місяць. Своїми роботами художниці прагнули розповісти про агресію Росії в Україні, а також відобразити на полотні власні переживання та емоції. Особисто я у своїй графічній серії «Тиша» рефлексувала на те, як я переживала зміни ставлення до звуку від початку війни. Мабуть, всі знають, що на окупованих територіях не лунає повітряна тривога, тобто ти одразу чуєш вибухи. На багатьох моїх роботах після війни є
намальовані вушка деінде. Однак головна мета виставки – рятувати Україну мистецтвом. Мисткині продавали свої роботи і за декілька днів виставки зібрали чималу суму. Ми зібрали більше, ніж 5500 євро тільки на благодійність. Це була частина нашого заробітку. І я вважаю, що наша виставка була дуже потужна і дуже успішна, тому що вона йшла тільки 3 дні. Але за вже перші 2 дні, завдяки нашим колекціонерам, ми продали 45% всіх робіт. Ці гроші вже відправлені на допомогу Україні. Відтак, частина для ЗСУ, а частина – для Запорізької лікарні, котра приймає та рятує поранених. Найкращим результатом проведеної виставки було те, як мене тішили продажі. І було зовсім неважливо, це продажі мої чи це продажі когось з дівчат. Це була можливість допомогти матеріально, зробити якийсь реальний внесок, не просто словесний. Це перший проєкт українських художниць, представлений на Кіпрі. За 3 дні виставку відвідали 500 людей. У планах – благодійну роботу продовжувати. Уже наприкінці червня мисткині мають презентувати новий проєкт у столиці Кіпру – Нікосії. А ще до Дня Незалежності України створити колекцію NFT-робіт. Зібрані кошти на допомогу Україні. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На спортивному фронті теж наступають. Цими вихідними у Дніпрі відбудеться благодійний забіг. Організатори чекають на майже 200 учасників. Усі матимуть змогу обрати для себе привабливу дистанцію. Наприклад, у 4 чи 8 кілометрів. Такі спортивні заходи у місті проводять вже 2-й тиждень поспіль. Минулого разу любителі спорту зустрілися на змаганнях із дзюдо та карате. І зібрали понад 80 тисяч гривень на потреби військових. Цього ж разу мають не менш амбітні плани. Насколько я знаю, Анна Рыжикова предоставила свои шиповки, это наш призер Олимпийских игр в Лондоне, она предоставила свои шиповки, те самые медальные. Аукционы, я так понимаю, сегодня-завтра мы их анонсируем, и вот до субботы они будут длиться в наших соцсетях. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо допомагати нашим захисникам в тилу, аби скоріше наблизити найочікуваніший день – День перемоги над рашизмом. Ми мужня країна – Україна!